Любите лижі, адреналін та швидкість? Тоді пакуйте валізи і гайда в Карпати. Саме на гірськолижні комплекси зимою полтавці їздять найбільше. Туроператори обіцяють подвійний трансфер, поселення за 2-4 кілометри від підйомника і можливість забронювати гірськолижне обладнання. Если, допустим, брать небольшие туристические поселки в Карпатах, там типа Славского, там, где не рядом находятся подъемники, то проживание будет составлять в сутки от 100 до 200 гривен за номер. Если мы будем брать Драгобрат, Буковель, сами Карпати, то это от 2 до 5 раз цена увеличивается. А от шанувальники пляжного відпочинку обирають екзотику. На первом месте это Египет, получается от 5000 гривен на человека. Это включается перелет, проживание и выбранный тип питания. Дальше это идут Объединенные Арабские Эмираты, это идет Гоа, Таиланд, Шри-Ланка, Доминикана, то есть по возрастающей. Соответственно, цена увеличивается от Египта раза в 2. Якщо ви маєте достатньо грошей влаштовувати літній відпочинок, можна хоч і щомісяця. Дивлюся у свій гаманець, потім ціни на путівки і розумію, нічого я й не втомилася, продовжую працювати. Щоб був обов'язковий інтернет, спа-кімнати і гарне обслуговування, до сервісу за кордоном полтавці стали більш вибагливі. В Єгипет їздимо в теплі країни відпочивати. За границю дешевле і краще жити, ніж у нас. На різдвяні свята всі авіаквитки були розкуплені, хоча бюджетних турів через стрибкий курсу іноземної валюти у порівнянні з попередніми роками стало менше. Люди, у которых либо збереження, либо в валюті, либо соответствующие зарплати, этот класс туристов не изменился, не уменьшился. Дехто новорічні та різдвяні свята звик зустрічати у домашньому затишку на Полтавщині. За границей как-то уже были и там, и там, и там, то лучше дома. Мы ездили в Диканьку вместе со всей с моей семьей. У нас было 14 человек. Мы ездили в Шинок. Это Проніз, село, там очень было весело, очень классно. Были театральные выставы вечера на хуторе близ Диканьки. Сорочень Яр ездили кататься. Дома. Не ездили там никуда? Никуда. Чому? Тому що немає грошей. Багатьом українцям зимівля за кордоном здається чимось нереальним, бо, як відомо, такі поїздки – це значні витрати. Та життя в деяких екзотичних країнах, запевняють туроператори, навіть дешевше, ніж в Україні. Влетить у копійку лише дорога. Однак, якщо завчасно забронювати туристичні маршрути, ціна подорожі зменшиться наполовину.